Традиційний освітянський захід відбувається кожного серпня, але вже вдруге під час повномасштабної війни. Тож на початку згадали кожного випускника навчальних закладів «Сміли», що віддав життя за незалежність нашої держави. А також хвилиною мовчання вшанували всіх полеглих воїнів. Цей рік був непростим для галузі освіти. Нелегкими випробуваннями було і переривання уроків через тривоги, згодом відключення світла і відсутність інтернету. Та все ж вистояли, і, як зазначив міський голова Сергій Ананко, педагоги впорались із серйозними викликами та забезпечили якісною освітою і давали знання дітям. Перш за все, хочу сказати слова подяки всім вам за нелегкий рік, який ми разом з вами пережили. Дуже багато було у вас перепон, дуже багато у вас було незгодних разів, але ви все пережили. Я щиро вам вдячний за це. Я щиро вдячний, що кожен керівник був, є, буде на своєму місці. І щиро вдячний за те, що ви, незважаючи ні на що, з батьківськими комітетами допомагаєте Збройним силам України, що ви допомагаєте внутрішньо переміщеним особам. Дійсно, наше місто стоїть в центрі України на передній шляхів, і ми всі стикнулися з тим, що ми приймали в перші дні війни внутрішньо переміщених осіб. Я вам за це щиро вдячний, що кожен заклад ніхто не відмовив. Всі своїми колективами згуртувалися, деякі в нас заклади є до сих пір, які перебувають внутрішньо переміщені особи. Це наші громадяни нашої країни, тому я вам за це щиро вдячний. Крім того, хотілося б відзначити освітянський процес, який у нас проходив протягом 2022-2023 року. Звичайно, нелегкі і змішана форма навчання, і онлайн, і офлайн, і безпека, і укриття. Ми це все разом переживали, але, як то кажуть, головний результат. Я щиро гордий за те, що у нас дійсно в місті 6 боксопарків. Я щиро гордий за те, що у нас в місті єдине в області, це вчитель року пані Наталя, яка представляла нас на всеукраїнському конкурсі, яка перемогла. І це вчора було відзначено на обласній педагогічній конференції. Це ваші результати, це ваші показники, це ваша згуртованість, наша згуртованість. Тому так тримати, звичайно, можливо, не все вдається, все ми можемо зробити, але я щиро радий і гордий тому, що ми з вами за цей рік багато що зробили в наших закладах. Що стосується укриттів, що стосується поточних ремонтів, це не без вашої участі, тому що ви знаєте проблематику з фінансуванням держави, проблематику з державною казначейською службою, але ви на тому не зупинялися власними силами, завдяки батьківським комітетам, педагогічним працівникам, господарським групам. Ми то все разом подолали і далі продовжуємо працювати, я думаю, будемо працювати. Звичайно, багато у нас є, що потребує ремонту, що потребує капіталовкладення, все можливо зробити одразу, але я рахую, що в цьому році ми багато, можливо, не так достатньо, як би того хотілося, але багато приділили часу, уваги освіті і продовжуємо виділяти мене щоденно. Тетяна Анатоліївна тримає в тонусі, щоденно освітяни, давайте освіті. Звичайно, я розумію, що вона виходить з освітянської галузі. Тому намагаємося якось збалансувати наш бюджет, допомагати в освіті, допомагати Збройним силам України, якимось чином розвивати наше місто, тримати його в якомусь благоустрої, в тому, що хотілося. Крім того, хотів би подякувати дошкільним навчальним закладам, позашкільним, спортивній школі, тому що всі ви як одна команда працюєте і показуєте результати. Будинок дитячої юнацької творчості також показує результати. Спортивна школа в цьому році з високими результатами. Мені це гордо, мені це приємно, коли наші діти повертаються з змагань, повертаються з результатами, повертаються з перемогами. У нас в цьому році дуже багато дітей обдарованих і по спорту, і по іншим галузям. Нагородили, підставили стипендії виконавчого комітету Сумянської міської ради. Тому щирі слова подяки, так тримати. Ну що, бажаю успіху навчання 23-24. Не оминули питання безпеки дітей і педагогів під час навчального процесу. Ви продовжите свою конференцію, обсудите всі питання, хто буде навчатися в змішаній формі навчання, в довочній формі навчання, хто, можливо, онлайн. Але, перш за все, це безпекова ситуація. Ми всі прекрасно розуміємо,
що буквально нещодавно, два тижні назад, наше місто пережило ракетний обстріл, наслідки якого ми до сих пір ліквідовуємо. Всі ви прекрасно знаєте, це мешканці Дмитрина Шевченка, Богданова, Гайприладного заводу. Ми до сих пір живемо по графіках подачі питної води, але ми разом все поборемо, ми разом обов'язково переможемо, завдячуючи нашим Збройним силам України. Тому я дякую вам, дякую силам оборони, дякую ЗСУ, слава Україні! Подяки міського виконавчого комітету були вручені представникам управління освіти, керівникам закладів. Окремо відзначили педагогів, що дали учням міцні і якісні знання. В результаті ці діти серед переможців різного рівня олімпіад, змагань і в спорті, і в науковій діяльності найкращі. А також державний мультипредметний тест склали на найвищі бали 6 випускників. Всім освітнім закладам було важко. Та працювали всі ланки і дошкілля, і позашкілля, і навчальні заклади середньої освіти. Всі продовжували волонтерську діяльність. Освітній процес стартує у смілянських школах традиційно 1 вересня. Яким він буде, вже остаточно визначено. У своїй промові начальник управління освіти, молоді і спорту окреслила основні завдання. Ми з вами визначаємо основні завдання на новий 2023-2024 навчальний рік. А саме, в дошкільній освіті забезпечити організацію освітнього процесу у різних форматах та подолання освітніх втрат. Далі, педагогічну взаємодію з дітьми, зокрема з дітьми з особливими освітніми потребами, партнерство, співпраці з батьками або ж законними представниками дітей, розширити простір та можливості для якісної гри у повсякденному житті дитини, вдома, в садочку, в громадських місцях, створення розвивального простору для ігрової діяльності як провідної діяльності дітей дошкільного віку. В закладах загальної середньої освіти продовжувати реалізацію концепції нової української школи. Особливою насамперед повинна бути увага до учнів 6 класу. Протягом вересня визначити рівень знань учнів з предметів, оцінити освітні розриви і втрати, запровадити систему додаткових знань і підтримки учнів, які мають освітні втрати. На виконання Закону України про освіту до 1 травня 2024 року визначитися 7 типами закладів. У закладах позашкільної освіти забезпечити якісну позашкільну освіту із новим змістом і методиками, які відповідають викликам і тенденціям сучасності. Освітня діяльність повинна відповідати потребам воєнного та післявоєнного періоду і враховувати національні і міжнародні практики. Зміст позашкільної освіти повинен базуватися на реалізації сучасних підходів. Діджиталізація освіти має стати каталізатором швидких перемог в освіті. Дитина не повинна ні в якому разі страждати від зупинки чи призупинення освітнього процесу, а також від нестачі повного обладнання та технологій для розвитку освіти. Звісно, що роботи і завдань багато. Але я впевнена в вас, впевнена в командну роботу. Шановні мої колеги, я всіх вас сьогодні хочу привітати з початком нового 2023-2024 навчального року. Зичу всім вам працювати злагоджено, в команді, розуміти і підтримувати один одного. Миру всім нам, комфорту і найшвидшої перемоги. Слава Україні! Під час обговорення наголошувалося і на якісті створення укриттів у навчальних закладах Сміли, і на безпеці дітей і вчителів, та організації освітнього процесу в умовах воєнного стану. Не буду називати зараз всі фактори, які впливають на безпекову ситуацію, скажу лише одне, що ми маємо потребу у гнучкій трансформатизації освітньої сфери під час дій воєнного стану. Наразі важливо створити всі можливі умови для забезпечення захисту життя та здоров'я дітей, прийняти виклики часу, продиктовані нам війною. Тому нагальною потреба є потреба створення безпечних умов в закладах освіти. Позитивним є те, що в місті докладено максимум зусиль, щоб
заклади освіти розпочали навчальний рік в безпечних умовах. Багато було зроблено, щоб укриття відповідали всім вимогам, всім загальним вимогам ДСНС. Я хочу подякувати управлінню освіти, молоді та спорту, всім керівникам навчальних закладів за проведену величезну роботу. Слід наповнити змістом слова «безпечне освітнє середовище». Добре, що у закладах освіти розпочалося створення класів безпеки. Ці центри стануть на допомогу в навчанні учнів з техніки безпеки, пожежної безпеки, мінної безпеки. Також наголошувалось виступаючими на конференції про створення сприятливого психологічного середовища для дитини, адже важливо в умовах воєнного стресу стабілізувати психоемоційний стан учнів і вихованців. Кожен навчальний заклад ще окремо збереться із своїм батьківським колективом та педагогічною спільнотою і визначить остаточно, яка буде форма навчання. Міська влада і далі залишає освітянську галузь у пріоритетах для покращення матеріальної бази та забезпечення повноцінного навчального процесу дітей.